потихеньку дивимося. От ми йдемо собі. Ми не знаємо, де ми знаходимося. Це не наша територія. Серед лісу, поблизу Коломиї, що на Прикарпатті, більше 20 дітей проходять військово-патріотичний вишкіл. Це вже вдруге вони приїхали у табір «Майбутнє України», аби загуртуватись і тілом, та духом. Кажуть, перший візит сюди сильно вплинув на їхні звички у повсякденному житті. Так як тут вже дуже ранку ми прокидалися, так само вдома вже раном прокидаюся. Ну, деколи буває, ще також люблю поспати, але дисципліна – це, по суті, постійно своє ліжко заправляти, тому що так само тут, бо це до старших. Цього тут навчили дуже добре. Після першого вишколу я зрозуміла, що це дуже серйозно, це відповідальна робота, це просто. Це треба бути уважним, це треба бути сильним, не падати. Навіть ти такою біжиш, падеш, треба вставати і бігти далі. Ти знаєш, кожної хвилини може щось статися. Тактична підготовка, перша домедична допомога, дисципліна та ази армійської служби. При цьому збережені всі заходи безпеки. Вся зброя страйкбольна. Діти повністю екіпіровані необхідним захисним обладнанням. Тим не менш, навчання максимально наближено до реальних умов. Є страйкбольна граната, це прототип РГД-5 з кольцом зі всім. Тобто знімається, йде відстріл і кидається. Все це діти засвоюють під пильним керівництвом інструкторів табору, які пройшли горнило війни на сході України. Головна ціль – навчити їх бути готовими до будь-яких ситуацій. Повністю вони розбирають самі, збирають самі. Так само, як правильно йти з автоматом, як правильно рухатися, як правильно пересуватися, тобто стріляти, як не порушувати техніки безпеки. Тобто і навіть при тому, що ми їх вчимо, якщо хтось знайде якесь незрозуміло, кажуть, чи це буде граната, чи це буде якась похожа на міну, щоб вони знали, що з цим зробити і дійсно забезпечити безпеку іншим громадянам. Вишкіл розрахований на дітей віком від 12 до 18 років. Серед них як сини та дочки учасників АТО, так і діти з малозабезпечених сімей. І під час табору гартують не тільки їхнє тіло, а й дух. Якщо нація буде розслаблена, як є в Євангелії не раз розслаблений Христос, Господь ісцеляє його. Так потрібно ісцелити українську націю, а починати треба від молоді, щоб вони були тверезі, здоровомислячі і готові до боротьби. І ми навколо цього хочемо єднати нашу молодь, щоб це було не тільки гасло «Бог і Україна», але щоб було їхнім стимулом життя. Військово-патріотичний вишкіл для цих дітей триватиме 10 днів, після чого їм на заміну приїдуть інші. Загалом табір діятиме протягом місяця. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402. Дисципліна!